Всім доброго дня. До вашої уваги маю дуже класну велику квартиру до продажу. Це є двохрівнева квартира преміум класу. Це у нас клубний будинок на 4 поверхи, 5-й мансардний поверх. До квартири входить 2 паркомісця, але одне паркомісце таке велике, що туди влазиться 2 машини. Давайте вам покажу, як будинок виглядає. Тут у нас є внизу стоматологія. Ось сюди вхід в будинок, але ми спускаємося на парковку. Так, з лівої сторони ось цих 2 гаража. Є до квартири, на жаль, не відкрию його. Вони теж з плита відкриваються. Не відкрию, не покажу. І ось зразу йде третій. Глибокий, великий, гарний гараж. Піднімаємося в квартиру. Заїхали фактично до себе в квартиру, бо тут закрито шкляними дверима. На поверсі є 3 квартири. До квартири відноситься ось ця сходова клітка. І ось ця площадка. Тут можна заходити на терасу. Так, є можливість оцю квартиру, це сусід. Ці 2 квартири. Це одна квартира разом продається. Цей сусід, можна з ним домовитися про замурування дверей, бо це теж двохрівнева квартира. Тобто з ним можна домовитися і фактично приїжджати до себе в квартиру на ліфті. Відео домофон. Сходи, натуральне дерево, горіх. Тут у нас гостьовий санвузол. Є така господарська комора. Повністю все марне. Підлога марна. Ось такі плити величезні по 3 см. Це теж марно. Тут така плита марно. Дуже гарно все. Сантехніка дорога кроє. Шкільні такі двері гарні. Ось такі дизайнерські підзамовлення дерев'яні шафи. Ну, ось так гарно відкриваються. Господар дуже багато всього віз з Німеччини. Техніку. Тут техніка вся німецька. Такий острів. Ось така ворильна плита, вона є індукційна, фірма Siemens, це є все німецьке, у нас нічого не купувалося. Електропічка Electrolux фірма, тут у нас посудомийна Siemens теж, все новеньке в квартирі, ніхто не жив. Ось такий гарний і зручний помити продукти кран. Фірма Arva Twin. Тут у нас котел. Двофункційний котел фірма Vaillant. Є у нас комп'ютер, який можна наставляти на дату, коли буде, якій годині все повністю вмикатися. Тут у нас холодильник, фірма Zanussi, морозильна камера,
Все з Німеччини. Все новеньке. У нас нічого не купували. Такий у нас балкон гарний. Ось такий вид з балконом з кухні. Це теж під замовлення робили таку поличку. Вона підсвічується. Просто в темноті видно, тут вмикається. Відеодомофон. Ось такий камін з природнього камнем обложено природним. Тут віконники такі самі з такого самого матеріалу. Це теж у нас горіх. Тут ще дуже гарно і дуже потужно, дорога витяжка фірми Silverline. У нас підсвітка і на пульті. Тут до шкафчика. Кімната. Мансардний поверх, високий, тут насвітлення теж. Так, такі шкільні двері, вони засовуються, відсовуються, ось так закривається. Так, це у нас теж все мармур. Дивіться, яка гарна рушникосушка батареї. Тут наш шкафчик. Ось така класна ванна. Можна полежати, покайфувати, відкрити собі вікно і подивитися на зорі вночі. Круто, да? Клас. Грує все на високому рівні. Біде. Зеркало гарне, довге. Це все у нас теж мармур. Укомплектує свій представляє як зімести. Мішка. Тут у нас теж мармур. Прихований. Інсталяція прихована, гібрид. Все класно. Зроблено. Релакс. Ось така велика тераса. На терасі є ще одна кімната відпочинку. Хоча відпочинку, тому що у нас на терасі є сауна. Зараз я вам її покажу. На терасі повністю всі вікна алюмінієві. До того, щоб було тепло. Тут дуже хороші круті вікна алюмінієві. Це теж. Тут була запланована така зона відпочинку. М'які матраси, подушки. І собі лежиш, кайфуєш, дивишся на зорі чи на сонечко, загораєш. Ось така класна велика тераса. Ходимо в парілочку попаритися. Це у нас сауна, баня, лазня. Все є виведено. Електрика під лазню. Собі паришся за вікном і дивишся. Дивишся на небо. Так само собі можна вийти подивитися. Захотів погуляти, прогулявся по терасі, захотів в душ чи в туалет. Можна заходити в ці двері, але вони закриті. Я вам покажу, де є ще
санвузол. Так, тут у нас санвузол. Можна косушка накриває і душ. Приймаєш собі душ і ходиш по терасі. Бачиш терасу. Квартира повністю обладнана сигналізацією, теплою підлогою. Це підло вже починається марбор темного кольору. Теж електропічка. Все автоматизовано. Фірма Blum. Так, щоб ви не напрягались, можна собі все на кнопочку відкривати. Теж Siemens. Ось така гарна шафа, теж підзамовлена. Це все дерево. Холодильник. Німецької фірми, навіть тяжко мені вимовити її. Купербуш. Говорить власник, це як Феррарі, як Порше, як Ламбурджині. Дивіться, яка гарна, який гарний балкон. І гарний, в принципі, вид дуже. Ось у нас медик. Посудомийна машина Siemens. І з душевою. Це теж все марно, ванна, натуральний камінь. Це ніяка не металева ванна. Ось вона душева. Гарно великий дзеркаль. Фірма Hansgrohe. Це техніка, лінійка Axo. Це є дуже дорога лінійка, це є преміум сегмент. Тут приховані гарні. Дівчики гарні великі дзеркало. Хеллоу. Так, є ще в нас санвузол. Приховані такі двері, величезні шафи для одягу. Зараз дістаєш собі одяг, який тобі потрібно. Так, кімната з такими величезними гарними дверима. Тут у нас вже дерево, підлога, дуб. Теж така гарна маленька шафа. І є другий вхід з кімнати на санвузол. Так само. Це гарно. Дійсно. Воно керується пультом. О, забув вам сказати, це в нас батарея. Дуже крута дизайнерська батарея. Її купляли з виставки у Німеччині.
Ось така вітальня. Батарея у нас з підлоги. Величезний гарний камін. І теж під замовлення. Це суто під цього власника, під цю квартиру зроблено. Під замовлення таку шафу. І не сама завісти. Шафу. Дуже гарно. Ексклюзивно. Такий балкончик. Красний спокійний райончик. Загальна площа 222 метри квадратних, плюс додатково тераса. У вас буде в описі теж у відео. І ціна теж буде у відео. Телефонуйте, це супер квартира. Звертайтеся, я з задоволенням вам покажу цю квартиру. Всім гарного дня!